Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні лани». Сьогодні репортаж з дослідного підприємства «Агрономія» Арбузинського району, а також проблемні питання овочівництва, тваринництва та вирощування зернових. Рік тому, після тривалої перерви, на посаду директора агрономії повернувся Сергій Чмир. Каже, господарство за останні роки ледь не розтягнули. Господарство, яке я прийняв, на жаль, на ньому змінилося декілька керівників, а іменно за ті роки, що в мене тут не було 7 років, 8 керівників змінилося. І застав я його в доволі неприглядному, на жаль, стані. Техніка, яку я тут залишив, яка була куплена мною тоді ще в ті роки, вона так і до сих пір залишилася. Достатньо сказати, що за той час всього-навсього 3 трактора було придбано за тих 7 років. За минулий рік ми придбали 3 нових трактора, придбали нові сівалки, кейс, які сіють по технології ноутіл, і зробили ще багато справ таких, дякуючи яким ми зараз маємо, значить, таку можливість сподіватися на високий врожай і озимих зернових, і ярих зернових культур. Минулий рік для агрономії, як і для багатьох інших господарств, був дуже складним. Дуже довга була посуха осіння, і ми дуже і дуже ризикували, як і багато аграріїв на Миколаївщині. Ми посіяли 2000 гектарів в суху землю озимої пшениці та озимої ячменю, але наш риск на всі 100% справдився. Ми зараз маємо ось чудова стоїть пшениця, просто чудова пшениця. Хоча тут при мінімумі затрат, всього-навсього тут працював подрібнювач. Ми його купили, новий італійський подрібнювач. Потім посіяли, значить, в необроблену практично землю сівалкою кейс по технології ноутіл пшеницю. Звісно, що в минулому році в суху землю і чекали сходів. Сходи отримали наприкінці осені. Навесні добре підкормили. Це пшениця з сорту «Наталка». Торік її збирали до 50 центнерів з гектара, хоча за сприятливих погодних умов може бути вдвічі більше. Ноутіл – це доволі передова технологія. Це технологія мінімального обробітку землі. І вона дуже себе оправдовує у нас на півдні України. Ноутіл – це технологія, коли земля практично не обробляється, а сіється спеціальними сівалками, просто, значить, подрібнюються пожнивні рештки, якщо в цьому є необхідність, і потім ця сівалка сіє, значить, в абсолютно таку практично непідготовлену землю. Але сіє ця сівалка дуже якісно, вона сіє його на одну глибину, вона зберігає, захищає в великій ступені ґрунт від вітрової ерозії, тому в нашій зоні вона дуже перспективна, і практично ті, хто займаються нею, мають великий хороший бізнес і великий врожай. Безпосередньо у день зйомки завершували сівбу соняшника. Сімена хороші, спеціально під гербіцид Євролайтінг, той, який вбиває всі сорні рослини. Семена дорогие, директор приобрел вовремя все, мы сейчас заканчиваем, сегодня последний день засеять эту площадь. В последующем, через фазе 4 настоящих листьев, произведем обработку. И мы будем за эту площадь быть спокойны, то что здесь никаких сорняков не будет. Урожайность ожидаем до 30 центнеров. Хотя уже сроки уходят, есть влага. Было в мае месяце 43 миллиметра осадков. Как раз нам позволило полностью закончить посев подсолнечника. На даний момент нас працює 12 чоловік. Займаємося ми просапними культурами, зараз ми сапаємо. Для цього нас, для вирощування, ми зайняли 33 гектари землі разом з кормовим буряком. Вирощуємо ми дині,
кавуни, огірки, засіяна морква, багато різновидів помідор у нас є, капуста є пізня, кабачки, кормовий буряк. Працюємо всі добре, роботу свою знаємо, не перший рік працюємо. Допомагає нам і бригадир, займається цим Сергій Михайлович. Нас часто навідують, наче в цьому році все в нас вийшло. В колективі близько 200 працівників. Загалом в господарства 4600 гектарів горної землі. Вирощують зернові та олійні, овочі та кормові культури для власної худоби. У нас 280 голов крупного рогатого скота, 500 голов молодняка, є в нас також 800 голов поросят, свині поросята на откормі. Працюємо із кормодобавками на свинарнику, почали працювати, полишаємо привіси. Нам обіцяють при використанні кормодобавок затрати будуть на кормі, на корма менші, і за 170 днів свині у нас повинні бути по 110 кілограм. Так що кавкур корови у нас зараз на літньому лагері. Днем вони випасаються, в обід доїться, приганяється літній лагер, доїться, цей час підгодовуються, з обіду знову виганяються на пасовисько і випасаються до вечора. В цей час завозиться корма, зелена маса зараз, зелена маса, дробина, дерть, частично трохи даємо жому сухого. Ну, як я говорив, надоїмо зараз по 12 літрів на корову. Ну, це ще трохи мало, ну, питаємося роздоїти. Ну, як нравиться, я вже привикла до них, там нравиться мені вже. Мені жалко їх, це. О, люблю їх, люблю свою роботу. Молоко ми відправляємо на Баштанський молокозавод, приймають у нас претензій з ними у нас немає. Жири у нас з ними сходяться, все сходиться, немає ні претензій ні до якості молока, ні до жирності. Прекрасний жир, нам доплачують за жир. Це господарство, як і інші, більш чи менш успішні, живе і розвивається скоріше не завдяки, а всупереч умовам, створеним державою. Головне, на мій погляд, щоб аграріям хоча б не мішали. Це головна задача, так як і бізнесу взагалі, так і аграріям. Якщо держава не буде вмішуватися в роботу бізнесу, в роботу аграрного бізнесу, я думаю, що це тільки піде на користь в цій сфері. Ну, допомоги зараз, звичайно, ясно, що допомоги в цей складний час для нашої держави чекати аграріям не варто. Тому я думаю, що головна задача держави, аби вона, значить, створила такі умови, значить, щоб дуже багато питань виникає при оформленні землі. Це просто катастрофа. Значить, там скільки треба документів, скільки справок. Це було раніше так заведено, але ну, на протязі року практично нічого, на жаль, не змінилося. І зараз переоформити землю, ці, значить, права власності, це дуже важко зараз. Минулого тижня експерти Міжнародного торгового центру зустрілися з керівництвом Миколаївської області та місцевими агровиробниками і поговорили про можливості виходу нашої агропродукції на міжнародні ринки. Місія Міжнародного торгового центру на Миколаївщині носить моніторинговий характер і спрямована на збирання інформації про реальний стан справ в аграрному секторі економіки України. Експерти зі Швейцарії працюватимуть у трьох південних областях – Херсонській, Одеській та Миколаївській. Планують вивчати напрямок плодово-овочевого виробництва, а вже потім пропонуватимуть технічну допомогу з виходу на нові ринки малого та середнього бізнесу – агропромислового комплексу. Головне завдання – допомогти аграріям експортувати якомога зручніше і вигідніше. На Україні ми почали працювати десь півтора року назад. В смысле разрабатывать проект. Это было еще до, так скажем, известных событий. Мы приехали в Херсон. Херсон на нас вышел, они посмотрели наши проекты в других странах бывшего постсоветского пространства, например, в Центральной Азии.
где мы помогали разрабатывать экспортные стратегии по определенным отраслям и, в общем-то, помогать уже предприятиям повышать их конкурентоспособность, доводить их до тех стандартов, которые необходимы, или до требований тех рынков, куда мы хотели их вывести, и потом уже сводить непосредственно с покупателями. Им это очень их заинтересовало, потому что, в принципе, уже на тот момент ясно было, что было перепроизводство очень, как раз вот плодово-овощной продуктов. Проект міжнародного торгового центру має на меті з одного боку підтримати малий та середній бізнес, а з іншого – допомогти впровадити європейські вимоги до окремих груп вітчизняної продукції. І в той же час оцінити перспективи наших ринків. Експерти працювали в багатьох європейських країнах, однак в Україні напрацювань не так багато. У Миколаєві зустрілися з керівництвом області, а потім і з аграріями, щоб окреслити коло питань, з яких могли б співпрацювати в майбутньому. Повисити долю малого і середнього бізнесу в економіці, да? Тобто це одна велика глобальна ціль в Украине. И вторая большая цель – это помочь бизнесу ориентироваться вот в этих новых условиях, которые создадутся в рамках соглашения, которое Европейский Союз подписал, и, в общем-то, с 1 января это все начнет действовать. Вот. То есть наш проект, в принципе, тоже в какой-то степени должен вот эти цели, ну, помочь им достигнуть, так скажем. Вот. Но я не думаю, что эти цели как-то вразрез идут с вашими целями, вот. Потому что, в принципе, действительно, начиная с 1 января начнется процесс внедрения вот этих новых стандартов, новых норм, и, в принципе, даже для того, чтобы тем же фермерам продавать продукцию на своем собственном же рынке, им нужно каким-то образом будет, надо, ну, да, до этих стандартов, в общем-то, да, доходить, так скажем. Вот. То есть цель проекта именно помочь предприятиям довести их, ну, так скажем, конкурентоспособность, включая и сертификацию, качество, упаковку. Нині виробник агропродукції, якщо це невеликий концерн, частіше всього реалізує вирощене на внутрішньому ринку. Якщо ж виявляє бажання експортувати за кордон, то продає врожай трейдерам, а вже вони займаються безпосереднім експортом. Експерти говорять, що цей умовний ланцюжок можна спробувати оптимізувати. Принаймні експертною оцінкою або порадою, адже фінансуванням наразі займаються інші структури. Эту всю цепочку просмотреть, где она неэффективно работает, и постараться, в общем-то, каким-то образом это препятствие, если это возможно, по крайней мере, их сократить, так скажем, потому что очень много, конечно, сложностей на данный момент, это мы тоже понимаем. Вот. Но мы, у нас тоже что-то мы можем, что-то нет. Например, финансирование, к сожалению, ну, мы не делаем финансирование. Вот. Но если мы сможем дать какие-то наработки системные, как вообще проблемы решать, мы можем подтянуть других доноров. Вот, то есть мы знаем, что у вас канадцы сейчас работают, но у них тоже свой подход. Есть ИБРР, есть Мировой банк, есть Европейский Союз. И, в общем-то, сейчас все это так варится. Вот, все пытаются найти какой-то системный план, какой-то, вот куда идти и как правильно, чтобы это не просто каждый там по себе. Вот, если бы мы смогли что-то такое сделать с вами и с вашими коллегами из других областей, выработать какую-то стратегию, может быть, на выход продукции плодово-овощной на международные рынки. Місія міжнародного торгового центру накопичила необхідний досвід відповідної роботи. Розроблені тренінги, бази даних, а також, що важливо, налагоджені бізнес-контакти з європейськими підприємствами, які теоретично можуть купувати нашу продукцію. Такі досить амбітні посередницькі плани іноземних консультантів неможливо реалізувати без участі місцевої влади. На Миколаївщині до 700 крупних агропідприємств, і безумовно, багатьом з них були б цікаві спільні міжнародні проекти. Експерти дивувалися, маючи незаперечний потенціал, чому б не виробити певну спільну стратегію і конкурувати не лише один з одним, але поборотися разом за місце і на зовнішніх ринках. Процес тривалий, нелегкий, і іноді в таких випадках особливо цінний погляд на проблему зі сторони. Мы встречались с фермерами, и маленькими, и побольше, которые, да, и здесь, ну, как бы, чтобы, ну, немножко понять ситуацию, да, и, ну, конечно, это за один день не поймешь, да, там, и за год, может быть, сложно понять, да, надо уже в поле работать, чтобы понять, что, какие проблемы у фермера, да. Но первое впечатление было такое, как будто здесь эти все цепочки, они в какие-то, ну, не хочу сказать разорванные, но
каждый, скажем, конкурирует и не кооперирует. То есть это не так, что вот эта цепочка, скажем, там клубники конкурирует с какой-то цепочкой клубники в каком-то другом регионе. Нет, здесь там договаривается, потом другой обходит того, там, то есть каждый с каждым конкурирует. Да, это не у вас так, это везде так, во всем мире так. Да? То есть это обычно, если какой-то координатор приходит, тем более это если координатор такой организации, как ООН, да, это не так, что вот если, например, шведы бы пришли, а что им от нас? Да? Почему шведы? А если ООН это такая нейтральная, там, это и мы ООН, да, и вы ООН, и все мы ООН, да, это становится намного легче работать тогда, да. То есть, ну, у нас такие примеры есть в различных странах, где за короткое время можно было как-то скоординировать эту цепочку и выходить на новые рынки, да, и очень успешно выходить на новые рынки, да, и это, и так как, если успешно выходишь на внешние новые рынки, то удивляешься, сколько ты начинаешь продавать на местных рынках, потому что вдруг у тебя все стало лучше, да, и там совсем легко становится продавать на местном рынке, да, ну, и часто бывает так, что тебе и внешний рынок больше не нужен. Теоретичні експертні думки мають рацію. Миколаївщина дійсно має неабиякий потенціал і з точки зору виробництва агропродукції, і з точки зору логістики. Тому спільна робота з розширення ринків збуту була б цікавою. Що стосується потенціалу нашої області, він дуже великий, починає від промисловості, производства, закінчує морехозяйственним комплексом. І, звісно ж, аграрний сектор, где 2 миллиона гектар сельскохозяйственных угодий и 1,7 из которых это пашни. Составляют около 5% всех пашни Украины, сельскохозяйственных земель. Вот. Только по прошлому году мы увеличили, опять-таки с помощью наших аграриев, крупных компаний, фермеров, собрали рекордный урожай 2,9 миллионов тонн зерновых. Вот. И по сбору овощей порядка 492 тысячи тонн в прошлом году. И это рекордные цифры, которые за период этого времени. На Миколаївщині зареєстровано близько 700 великих агропідприємств і більше 4 тисяч малих підприємств – фермерських господарств. Всі вони, незважаючи на труднощі, працюють, а найбільш потужні знаходять резерви для інвестицій та розвитку промислових потужностей. Такі крупні інвестиційні компанії, як Нібулон, Нобіл, Бунге, сьогодні інвестують в Миколаївську область в аграрний сектор. І це достатньо крупні компанії, які мають свої проекти на 5 років, на 7 років. Мы проводим постоянные с ними совещания, переговоры. И для нас очень важно, когда инвесторы приходят с программами развития в наш регион. Мы всегда говорим, что Миколаївська область приветствует всех инвесторов, которые готовы вкладывать, которые готовы создавать рабочие места. И буквально в этом году будут введены в эксплуатацию новые объекты, промышленные, производственные в Николаевской области. Это и компания «Бунге». Более 2500 тонн переработки подсолнечников в сутки. Маслоэкстракционный завод, который будет введен в октябре месяце этого года. Это и компания «Нобил». Это зерновой терминал. Порядка 3 миллионов тонн по году перевалки в нашем морском порту. И я еще раз повторю, что данные все компании, они имеют план развития как минимум на 5 лет. И у них как раз тоже в плане развития идет речь о поддержке малого-среднего бизнеса, что связано как с логистикой, так и с аграрным сектором. Агровиробники у рамках робочої зустрічі з експертами та представниками влади в регіональній торгово-промисловій палаті познайомилися з пропозиціями експертів і самі торкнулися болючих питань. И инвестиции, и сбут, и зрошення. Чем наш район специфичен? Там есть землецкая растительная система, то есть орошение. Там, где есть орошение, естественно, мы можем получать намного больше урожая. Не важно, что мы выращиваем. Вот. И когда вот взять прошлые года, 2014-2013 год, у нас была проблема со сбытом. То есть фермер вырастил продукцию, он кое-что продал, вернул свои инвестиции. И остальное оставил или на поле, или, ну некуда деть. То есть нужен
Сегодня, вот раз вы так хотите услышать, вот, что вам из места да, хотелось бы пожелать, так это пригласить каких-то операторов, вот Каховка, да, наверное, знают все Каховку, это раскрученный регион, вот благодаря фирме Чумак, тоже шведы, там они инвестировались, очень тяжело было сначала, но они при помощи таких проектов, я очень благодарен вам, как фермер, который много работает с овощами, в целом, с Неровской районе, можно сказать, я за, ну, заначал эту программу овощеводства, много ездил и знаю хорошо эти проекты ваши, поэтому нужна какая-то сопроводительная ваша местная организация, как была с Канагрей, например, вот Эбба Йонсена, может кто его знает, он тут много работал, много влаживался в эти поездки прямо на поле к фермерам, и это дало свой результат. Для багатьох сільгосптоваровиробників досить актуальна проблема стабільного збуту. Нашому фермеру сьогодні треба успокоїти свій збит і знайти оператора, який не безбоязні. У нас є производственні площади. Проблем нету произвести продукцію. Її дуже багато на Україні. І качественної продукції, не той продукції, яка вирішена там ГМО-модифікація і так далі. Качественна продукція, ми готові її дати. От купити її нікому, к сожалению. Дайте, пожалуйста, нам еще один семинар на месте, в районе, чтобы с вами пообщались непосредственно люди. Окрім стабільного збуту вирощеної продукції, досить болючою залишається і проблема зрошення. Як виявилося, ці питання взаємопов'язані. У нас під загрозою, на самом деле, орошаемое земледелие. У нас водоразбор это, с каждым годом уменьшается. То есть насос она имеет определенные затраты. Бюджет государственный финансирует эту нашу главную насосную. И вот с каждым годом там идут же убытки. Мы считаем деньги, правильно? Каждую копейку сегодня тяжело заработать в бюджете. А там тратятся деньги. Водоразбор уменьшается. Ну, водоразбор имеется в виду, а фермера все меньше и меньше и меньше берут воды. Очень дорого капельное орошение, содержание этой интенсивной технологии, потому что некуда потом продать. Если бы было куда продать, он бы шел на риск, увеличивал бы объемы. Вот, и было бы это. Поэтому орошение у нас, вот Інгулецька растительная система, мы там все ее лелеем, все ее бережем. Зустріч експертів Міжнародного торгового центру з аграріями Миколаївщини можна назвати продуктивною. Уточнили проблемні питання і обумовили точки, де можна прикласти спільні зусилля. Гості розпочинають вивчення місцевого агросектору в частині овочівництва і вже наприкінці року планують реалізувати спільний проект. Час програми «Південні лани» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Творча група телеканалу «Миколаїв» бажає вам приємного вечора.